Районні керівники довели, що вони не лише вміють добре керувати у своїх кабінетах, вони ще дбають і про довкілля. Так, лише у суботу було посаджено більше 8,5 тисяч саджанців. І це тільки у Шепарівському лісництві. Для працівників райдержадміністрації такий захід є традиційним. Вони щороку займаються посадкою дерев. Цьогоріч вирішили посадити дубовий гай. Голова райдержадміністрації Михайло Вінтоняк каже, що до праці запрошували лише бажаючих. Зголосилося більше 20 людей. Сьогодні день довкілля, і ми, як вже традиційно у нас це є, ми вирішили сьогодні виїхати в ліс. Ми кожен рік в різних, на різних ділянках висаджуємо ліс. Ну, ліс, я завжди кажу, я сам закінчував лісотехнічний інститут, тому я це в мене віддавно так закладено, що ліс – це наше здоров'я, це наше багатство. Ну і, звичайно, його треба поновлювати. А зараз така ситуація в державі, що ви бачите, як в лісі і захаращено, і в нас взагалі довкілля. Потрібно приділяти дуже багато уваги. Загальна площа, де минулого року здійснили вирубку, складає більше 3 гектарів. Лісівники привезли на місце понад 8 тисяч саджанців. Як каже головний лісничий Держлісгоспу Ігор Скочеляс, це планова посадка дерев у 18-му секторі лісництва. Ми знаходимося зараз на території Шепарівського лісництва, кварталі 18, де того року було проведено рубку головного користування. Цього року, згідно проєктів лісових культур, тут створюються лісові культури. Значить, схема на площі, загальна площа це вирубки – це 3 гектари. На даній площі створюються культури з дуба звичайного, дуба червоного і дуба і клена явора. Значить, загальна кількість посадкового матеріалу, який буде висаджений сьогодні, це приблизно біля 8,5 тисяч штук саджанців. Окрім таких акцій, у Держлісгоспі проводять ще й конкурси дитячих малюнків на тему екології лісу. До речі, 2 роботи минулого року зайняли в області 2 та 3 місця. Цього року лісівники сподіваються на перемогу. Із Шепарівського лісництва Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».